На сам кінець серпня з Афганістану до сусідніх країн виїхало понад 2 мільйони біженців. ООН закликала всіх їх приймати і не депортувати. І ось 65 з них вже попросили притулку і у нас. Це станом на кінець серпня. Усі ці заяви зараз розглядає міграційна служба. Поки що вони житимуть в нашій країні. Як надовго затягнеться розгляд їхніх справ, поки що ніхто не знає. Адже бюрократію і корупцію навіть у цьому питанні ніхто не скасовував. Сергій Барби наш дослідив цю тему і переконався, що насправді отримати статус біженця в Україні вкрай складно. І ми знайшли на підтвердження тому красномовні цифри. Ось щороку подається приблизно 2000 шукачів притулку в нашій країні, а статус отримують лише десятки. То чому наша країна така закрита і чому, приміром, білоруські мігранти чекають відповіді аж по 8 років? Дивіться далі в сюжеті. Дім, аеропорт, чужа країна, життя з чистого аркуша. У нас нічого нету, копійки нету взагалі. Дуже трудно. Родина ідів – біженці з Афганістану. До України прилетіли евакуаційним літаком. Їх прихистила афганська діаспора з Одеси. З батьківщини втікали похапцем. Спили оце взаду совєта, одежда на дорогу, яку я одягала в Кемсі. В Афганістані родина бізнесмена залишила всі пожитки. Що буде з 4-поверховим сімейним будинком? І думати не хочуть. Найважче, кажуть, згадувати останні 4 дні життя в Кабулі. Саме стільки часу родині знадобилося, аби дістатися місцевого аеропорту, який вже був оточений талібами. Я тільки хочу бути в безпеці та мати можливість реалізовувати свої мрії, бути разом із родиною. І я благаю цього для всіх, хто лишився в Афганістані. Загалом лише до Одеси прилетіло 150 біженців з Афганістану. Слава Україну! Поки що їм допомагає лише місцева афганська діаспора. Кількадесят втікачів від режиму Талібану вже попросили притулку в Україні. Надати статус чи ні може вирішити лише Державна міграційна служба. А от іноземець має довести. Захист йому справді потрібен. А от державні чиновники можуть засумніватися, чи бува мігрант не шукає просто прикриття. Та навіть якщо біженець має докази, що повертатися на батьківщину для нього небезпечно, це ще не означає, що він отримає захист в Україні. Вітчизняне законодавство загалом непогане. Проблема лише у його виконанні, наголошують у Харківській правозахисній групі. Заяв багато, а отримують притулок небагато. Багато хто вважає, що це пов'язане з корупцією, з корупційними діями. Ну, це певною мірою підтверджується тим, що було на гарячому спіймано багато працівників в керівництві міграційної служби, і там були зміни дуже суттєві. Статус біженця дають доволі туго у нас. З цим багато проблем. Ці проблеми сповна на собі відчув Ігор Ташкевич. Він був змушений поїхати з Білорусі. Прихистку шукав в Україні. З міграційною службою довелося судитися, причому не раз. Ігор стверджує, попри порушену проти нього в Білорусі кримінальну справу, українські чиновники не хотіли визнавати його політичним біженцем. Ба більше, чоловік переконує, з його справи постійно зникали докази. У мене це зайняло більше 8 років та 3 повних цикла судовим розглядом. Це відбувалося швидше, як що, ну скажімо так, заплатити певному посереднику. Тому що на мене також виходили свого часу посередники, називали різні суми. От я, але питання в тому, що просто хабарів не даю. Торік, після початку серпневих протестів у Білорусі та їх кривавого придушення, український уряд обіцяв всебічну підтримку політичним біженцям сусідньої країни. Та далі слів справа не пішла, стверджує білоруська активістка Алена Толстая. Практично немогчимо. Одинкові випадки, коли надавався статус політичного притулка, нема політичної волі. Тому нема стратегії по Білорусі. Білорус є суб'єктом політики. Білорус – це не Лукашенко і не Путін. І в Україні це треба усвідомляти. Якою ж є процедура отримання іноземцями притулку в Україні? Це та інші запитання підсумки тижня адресували Державній міграційній службі. Відповіді не отримали і досі. На державному кордоні людина має заявити про те, що вона хоче отримати або статус біженця, або додаткового захисту в Україні. Прикордонники приймають заяву від такої людини і в подальшому її передають представникам Державної міграційної служби. Слід відзначити роль Служби безпеки України, яка
виконує функції такого собі сірого кардинала. Державна міграційна служба зобов'язана передати документи для отримання статусу Службі безпеки. Служба безпеки їх розглядає і дає рекомендації. Заяву міграційники мали б розглядати півроку, але на практиці процес затягується значно довше. На цей час біженець захищений законом. Вислати з України його не мають права. Але навіть попри це у безпеці почуваються не всі. Це Єлісен Айеркен. Він втік від переслідувань із Китаю. Чоловік родом із Східного Туркестану, етнічні меншини якого зазнають постійних репресій від китайського уряду. Єлісен приїхав до України торік і відразу попросив притулку. Розгляд справи затягнувся на місяці. Коли в Україні трапилася жахлива біда з, власне, білоруським активістом, якого знайшли повішеним, в Києві, власне, багато хто говорить, що це було вбивство. Для Єлісена, який отримував погрози від посольства КНР в Україні, це стало вирішальним фактором для того, аби втікти з України, трошки порушити законодавство і намагатися отримати притулок в Європі. Намагався потрапити до Словаччини, але активіста там не прийняли. Тепер йому загрожує депортація з України. Якщо біженця видворять до Китаю, розповідають в українському центрі вільного Гонконгу, Єлісену загрожує смертна кара. Однак небезпека на політичних втікачів може чекати і в Україні. Спецслужби переслідують доволі серйозно цих людей в Україні. І поводяться себе так, як так немов би вони вдома. Висновок, який можна зробити, Україна не є третьою безпечною країною, в якій біженці, люди, які шукають притулок, можуть почуватися в безпеці. Найчастіше зниклі в Україні біженці опинялися в руках силовиків в Росії, Туреччині та Білорусі. Такі дані дослідження Центру прав людини «Зміна». Утім, авторитарні режими мають і цілком законний спосіб повернути втікачів. Якщо Україна відмовляє у захисті політичному мігранту, йому загрожує примусова екстрадиція. І українські відомства додають, правозахисники охоче йдуть на співпрацю із закордонними силовиками, навіть російськими. Сергій Барбу, Сергій Новіков, Богдан Танасійчук. Підсумки тижня.